якщо чесно, з обережністю, бо якраз дитина теж народилася, думали, що як радилися з чоловіком, перевіряли, який виробник, що за прививки, радилися з іншими мамами. Ну, наразі робили ті, що потрібно робили. Зрозуміла. А от не виникало такого, що, наприклад, не було вакцини тої чи іншої? Ну, в даний момент те, що нам необхідно, але вона трошки пізніше, думаю, у нас є ще вільний час, її немає в наявності. Але обіцяли, що певно буде. Трошки зачекаємо. Ну, у нас немає, в даний момент не виникає такої проблеми. Середні. Тобто не потрібно робити? Ні. А чому? А тому, що її не потрібно. Дитина, якщо не прищеплена, то вона дуже ризикує захворіти такими дуже небезпечними хворобами. Так що я то дуже схвалюю. Лише те, що у нашій державі ніби ми щепимо, ніби ми відпустили гроші, а як виявляється, що коштів немає, і ось тепер, як кажуть, що в Закарпатті поліоміеліт, ну, це теж, видно, зв'язано із тим, що вакцини немає. А я чую по телебаченню, що щоб зробити цю зробити дитині щеплення, треба дати 600 гривень. І правильно кажуть, не кожна молода сім'я може дозволити собі, попри памперси, всі харчування і то. І це те, що мала би держава забезпечити. Так що я ставлюся дуже і дуже позитивно. І я шкодую тих діток, які не мають щеплення, і коли вони підуть до школи, а що там далі буде? Чи потрібно робити щеплення? Потрібно. Аби діти не хворіли. У нас усі щеплення. Я малої, я це положительно. Позитивно? Позитивно ставлюся, тому що в наш час мають усі бути щеплені діти, і навіть їм зрослим не помішає. Це Європа ставиться до того нормально, чому ми себе нормально ставимо? Я думаю, що треба. Не була вакцинація, але треба квалітну добру вакцину. Наприклад. Ну, він тоді привити, він же вже йому вже 7 років. Тобто вакцину прививки потрібно робити. Потрібно робити. Нема проблем тепер. Хвала Богу. Ми в Чехії робимо, не всі теж дають. Просто не довіряємо нашому виробникові. Раніше робили всюди вакцинацію. Тепер я не можу сказати. 100% як я до того відношу. Якщо медики доказують, що воно добре, значить. Нехай воно буде. Дуже наших людей це вбило, що щеплення є різні. Ми прибрали все з Росії. Воно ж було як перевірено тоді, як колись при Радянському Союзі. А тепер воно ж то все і відти, може нема довіри для перевіряючих органів. Зато і так ставляться батьки.